не чутно звуків, що щось летить. Ти просто в якийсь момент бачиш, що твого житла немає. Може, там вже у вікні ти побачиш, що вона вже майже прилетіла в твій будинок. Мабуть, тому зараз я і трошки боюсь, коли абсолютна тиша така вакуумна. Бо мені здається, що ось прилетить знов ракета. Ну, когда начинается тревога, прям такая жуткая, с какими-то взрывами, то есть я прячусь в коридоре. Что я делаю? У меня есть подушечка, которая, собственно говоря, вот так вот ложится, и вот так вот все происходит. Здесь на районе вообще в целом прилетает часто. Со временем просто от звука, ну, ты привык к этому звуку, каких-то взрывов. Нам нема де ховатися. Ми просто, типу, сидимо разом і сподіваємося, що все буде добре. У нас в будинку немає місця без вікон, немає коридору. Після початку війни я переїхала до чоловіка. Але все одно там жили мої батьки і мій брат. Я обожнюю перемогу і я обожнюю взагалі жити біля води. Це район мого дитинства, я там виросла. Цей вибух, він, звичайно, змінив дуже багато чого. На этом районе я живу с 2010 года. Практически 14 лет. Он просто комфортный, не давящий, он не сильно активный, кучу локаций, яхт-клуб, коса, речка, там какие-то аллейки, какие-то парковые зоны. Да, девочка моя. У 2001 році я приїхав із Запорізької області у місто Дніпро, поступив в Інститут фізичного виховання та спорту. Саме там будівля набережна Перемоги 116 – це гуртожиток Інституту фізкультури. А ми зараз знаходимося з вами набережна Перемоги 118. Так як у нас і спортивний зал знаходиться теж на цьому районі, ми дуже багато дітей, ми їх знаємо, дуже батьків. До речі, тут на 7-му поверсі колега моя теж живе. Так. Тренуються у нас діти з цього будиночку. Буде відбій повітряної тривоги. Так, ми прийшли всі, передяглися якраз і о 12:05. Повітряна тривога. Так вона нам і мішає проводити повноцінні тренування та й взагалі все. Без наполегливості ти ніколи не станеш гарним спортсменом. Але так як у нас б'ють, і це дуже больно, то ще потрібно бути дуже сміливим. Коли у нас тренуються і дівчата, і хлопці, то дівчата є більш, скажімо так, завзяті до тренування. Тобто щось трішечки так помінялося. Ну, це винні всім матусі. Дуже залюблюють хлопців. Давай, швидше. Костя самостійний, дуже самостійний. На свої роки він дуже дорослий, тому що сім'я не повна, мати виховує його одна. І для того, щоб дати йому все, цей хлопець тренувався і у мене, і навчився грати на гітарі, займається робототехнікою. І у нас він давав дуже хороші результати у нас на змаганнях, він у нас навіть на чемпіонаті світу там, в призових містах місце зайняв. Тобто, такий добрий був спортсмен. Був час, коли він сам свої 8-9 років він мог собі приготувати сніданок, без питань. Взагалі. Напевно, все-таки спорт йому і дав цю стресостійкість.
вересні 2022 року, на початку вересня, я втратила свого хлопця військового. На початку війни ми познайомилися, почали спілкуватися, і ми зрозуміли, що ми прям як рідні душі. У нас все спільне, все однакове, однаково мислимо. Він хотів познайомитись з батьками, ми якраз планували у вересні познайомитися. Вони заочно один одного знали. Якби мамі, як же ж мамі не показати фотографії, не сказати, з ким я і як я. Тоді ввечері пішли з батьками на базар. Мама там десь овочі купляє, а ми з батьком поруч йшли. Його група заходила перша у місто. Здається, Балаклію, коли вони зачищали. Він загинув. Я просто сідаю на землю і починаю кричати несамовитим голосом. От тоді в мене прямо істерика була на вулиці. Батько, мабуть, одразу зрозумів, бо він мене підняв з землі, відвів подалі від людей, бо люди ж почали коситися. І йде така мама, щаслива, з посмішкою. Типу, я вам кукурузи купила. І вона просто, я бачу, як з кожною секундою в неї згасає посмішка. Вона каже, загинув, я така, загинув. Вони мене довели додому, намагалися заспокоїти. Ми потім з мамою вийшли на прогулянку десь о 9 вечора. Пройшли майже всі масиви від нашого будинку. Йшли там, спілкувалися, просто вона мені заговорювала зуби. Майже всю війну, наскільки це було можливо, з батьками ми провели пліч-опліч. Я займаюся арт-терапією, я психологиня у навчанні і допомагаю людям відпочити за допомогою творчості. За першою освітою я художниця, я ще створюю валідуючі листівки для людей, підтримуючи, наліпки. З початку війни і до сьогодні змінилися запити людей в арт-терапії від того, що ми це отрицали, і до того, що ми зараз вже приймаємо, адаптуємось і якісь нові сенси шукаємо в цьому всьому. Ми проходили всі ці 7 стадій прийняття. Спочатку це було таке отрицання, хочу відвлечься, там просто помалювати, нічого не думати, нічого нема. Потім був гнів у людей, вони поняли, що вони зустрілися зі своєю частиною внутрішньою, яка дуже така неприятна. Тому що ненавидіти людей інших – це важко в якомусь сенсі. Ми зустрілися з цим, що ми хочемо смерті ворогу. Потім вже почалось прийняття, нові сенси, люди шукають, як адаптуватися. Мені здається, що я проходила з усіма разом ці стадії. Я всіх заспокоювала і здавалося, що в мене безкінечні сили. Потім мене почало нагрібати, накривати, і я відчула теж гнів, ненависть, про які я не знала в собі. Я працювала якраз у сільпо пекарем. Ти там приїжджаєш на роботу, світла нема там у половини міста. Нас тоді перевели на нічну зміну. Це було достатньо складно іноді. Бували дні, коли там це робочий тиждень, що ми там з батьками могли взагалі не побачитись ні зранку, ні ввечері. Тато працював автомеханіком на СТО «Тойота», а мама працювала касиром в Приватбанку. І також ми з мамою допомагали у котячому притулку.
Ну, та зима была прям жуткая. Если нету света, естественно, нету отопления. У нас хоть газ был. Холодно, но газ был. Практически 24/7 мы находились на работе. Ну, то есть налобными фонарями занимались. К нам приезжала гуманитарка, а мы уже работали распределительным центром. – 14 січня 23-го року це якраз в мене був крайній мій вихідний перед нічною зміною. Ми тоді прокинулись усі разом, поснідали разом. У мене був перший день на новій роботі. Я в арт-студії працювала з дітьми. Ми мали зустрітися з братом якраз в центрі і поїхати до батьків на перемогу. І отак якось склалося, що якби я була там раніше, можливо, все було б по-іншому. А потім ми з мамою пішли допомагати жінці. У її собаки народилися маленькі щенята. І вона просила допомоги якось їх перелаштувати, а ми ж з мамою завжди були такими волонтерами, які легко кудись кидалися у якусь нову справу. Пофотографували недалеко від дому на бульварі цих цуценяток. В тот день, чем я занималась, с утра встали, свет еще был, позанималась такими домашними делами, где-то что-то подубрала, там покушала, вернулся муж и включили свет, естественно, нету Wi-Fi, и до этого на планшете загружала я себе фильмы. Такий день був постійні тривоги, постійно злітали ці сушки, ці тушки злітали. Я мамі кажу, якийсь неспокійний день, щось мені сьогодні не подобається. Вона так каже, та не хвилюйся. Ну, літають і літають. Чи перший раз вони літають? Ми тоді прийшли додому, на кухні розігріли поїсти, сіли, пообідали. І мама каже, типу, ну тобі ж вже скоро на роботу їхати, вже ж майже 3:30, каже, йди трохи відпочинь, типу батько тебе ввечері відвезе на роботу. А ми, поки вони на той момент збиралися свічки окопні заливати. Ну, я ж пішла, лягла в кровать вже, відвернулася, накрилася ковдрою. Я навіть не встигла не заснути, нічого. Саме 14-го ми повернулися з оздоровчого заходу. На бульварі Перемоги тут роздали дітей. І з колегою вирішили піти, тому погода дозволяла нас на косу прогулятися. 250-300 метрів ми були, тут ми якраз проходили. Спасибо, дядя. Передавай мои поздравления всем. Ладно? Окей. Ладно. Bye. Пока. Маш, идешь ко мне? Иди ко мне. Иди, моя девочка. Садись. Это пи***.
Ну так не видно и не слышно. Он где-то орет. Не, вот тут орет. Вот. Да. Есть. Слева от тебя. Вот, не кричи, не ори. Все, тут. Это ты светишь фонариком? Да нет, стоп, стой. А еще раз. Вот, прям внизу, прям внизу. Голова лежит, вот, смотри. Ой, блядь. Нормально, нормально. Руку чувствуешь? Пошевели пальцами, нет? Сейчас доктор сделает укольчик, будет полегче. Вдвоем. – 14 січня 2023 року о 15:30 за місцевим часом у багатоповерхівку за адресою вулиця Перемоги, 118, що у Дніпрі, було нанесено ракетний удар, завдано ракетний удар, внаслідок якого загинуло 46 осіб, десятки було поранено. Тут був скоєно воєнний злочин, тому що характеристики ракети, час нанесення удару якраз вказують на це. Уже зараз можна стверджувати, що це була крилата ракета типу Х-22, оскільки ця ракета, вона не точна і взагалі її було розроблено для нанесення ударів по морських цілях. Це так звана вбивця авіаносців. Проти наземних цілей вона зовсім не підходить, вона є неточною і, звісно, є жахливо руйнівною, тому що маса бойової частини становить близько тонни. Доволі швидко було встановлено винуватців, ймовірних винуватців. Офісом Генерального прокурора винесено офіційну підозру Олегу Тімошину як особі, яка звинувачується у конкретної атаці по Дніпру 14 січня, а також у ряді інших однотипних, можна сказати, атак, які були здійснені цим же підрозділом по Сергіївці в Одеській області, будинку культури в Лозовій Харківської області, по торговому центру Амсторф в Кременчуці. Тобто ми тут говоримо про вже певну паттерн. Я відкриваю очі, розумію, що в кімнаті темно. Бачу якийсь такий сизий дим перед обличчям якийсь. Вибух був дуже великий, страшної сили. Було таке відчуття, ніби тебе хтось як ляльку трошки отак потрусив. Летят окна, летят эти цветы, в стекле, все в земле. Це був суцільний хаос. Тобто ми присіли, впали. Взагалі ми не розуміли, що відбувається. Пиляка, машини взриваються, горять, лежать кучу вже обломків. Причому уламки були арматура вместе з цементом, з бетону, цегли. Розумію, що я роблю вдих, а дихати не можу, бо це все пил, цей бруд, каміння, попіл. Одразу почало все горіти.
Ми забіжали якраз в цю арку вже. От. Кричали, звали, щоб почути. Це було все безсмислено, тому що тут все палало, всі кричали. Почала під'їжджати сюди швидка, всі машини запарковані, прямо як і зараз, тобто приїхати ніяк. От уже там такі мужики, ці легкові машини, вони просто їх руками по 10 чоловік брали, перетаскували, пересовували для того, щоб приїхала швидка. Для себе я не знаю, що в мене там десь там в голові клацнуло і чому я сюди взагалі поліз. Але я розумів, що в мене тут є знайомі, в мене тут є друзі. Перше я зателефонував одразу ж, це Алі, а Тетяна паралельно набирала Надію, маму хлопчика Ростіка. Алла сказала, що їх вдома нема, все добре, тобто, а Надія сказала, що малий вдома, а вона працює. Я вилажу з-під ковдри, розумію, що мене накрила двері, яка була, вела в кімнату. Бачу жовту кухню, яку я не можу бачити. Між нами повинно бути дуже багато квартир, стін і від моєї кімнати. Нічого немає, ця діра від стіни на кухню, кухні немає, я вже бачу набережну. Все в уламках, шафи, стін, меблів, скла. Я навіть не розумію, за що чіплятися, і я починаю кликати батьків. Не поняли мы, что произошло. Кот собака, это первое, что пришло там на ум. Я побежала в ванную, забрала с собой животных. Ты даже не акцентируешь внимание о том, что здесь все как бы разбито, здесь стекло, а ты ходишь просто в тех носках, в которых ты находился. Муж выламывал двери, потому что были заблокированные замки, то есть взрывной волной. Я бубнела о том, что ничего страшного, окна мы поставим, ничего страшного, окна мы поставим. У меня такое ощущение, что мы друг с другом не разговаривали. Он занимался своим, то есть выбиванием двери, я занималась своим обходом потом в процессе по квартире, там, смотреть, где что оторвалось. Почула вибух, коли я була в центрі. І я вже якось не звертала на це уваги, і потім зустрілася з братом. І в якийсь момент почали, десь я була в закладі, хотіла в туалет зайти, і там почались якісь розмови. І там мужики між собою, типу, а де це, а де це? Та там біля 66-ї школи, а це моя школа. Я почала все ж таки гуглити, побачила кадри і зрозуміла, що це десь біля мого будинку. Я навіть не зрозуміла, що це, типу, мій будинок. І все ж таки я почула, що приліт був саме в мій будинок. Там казали, це 118-й будинок. Я така, вау. Ми почали викликати таксі, щоб доїхати. Я знаю, що моя мама була знайома в тому під'їзді. Там жінка була, яка робила свічки для воєнних оці. І мама моя мала віднести там в цей день якраз баночки. Я почала телефонувати батькам, вони не відповідають. І це був жах. Особисто мені було страшно із-за того, що це газовий будинок. Це було для мене дуже страшно. Надю! Ее ногу привалило!
Начали бегать люди гражданские, и уже подъехали, ну, оперативники, ДСНСники, там, пожарные с криками: «Кто дома, выходите, будет взрываться газ». Пошла четко паника, двери мы так и не смогли выбить. То есть выбивали и ногами, и ломом, поняли, что как бы самостоятельно они не выбьются. Ты смотришь, а с окон в простынях, то есть люди, которые оказались в таких же ситуациях, как и мы, то есть да, не могли выйти, начинают спускать животных. Я думаю, блин, ну, не прибило, наверное, придется сгореть заживо. Это 9-й русский мир. Тут стояла машина вже, яка придавлена була уламками. Тут лежала чи жінка, чи молода дівчинка, незрозуміло було. Вона була травмована, їй вже хтось з місцевих намагався надати першу допомогу. А я саме заліз на цей причілок, і на другому поверсі я побачив там за решіткою матуся з сином. Вони не могли вибратись, бо у них на другому поверсі антивандальні решітки. Зробили їх так дуже добре. Я намагався їх вирвати, я не зміг їх вирвати. Там, бачите, це все одна квартира на другому поверсі. Така була решітка і на великому вікні. Залізли ще два хлопці, не знаю, ні прізвища, ніхто, ні як. Ми вже розшатали цю решітку, вирвали її, евакуювали, забрали малого спочатку. Матуся там ще бігала в кіпіші, шукала якісь документи, там ще щось. Тобто забрали її і дуже-дуже так посікло осколками від скла. З малим все добре. А далі вже оцю решітку, яка була, перевернули, як драбину хлопці держали, я вже заліз на третій поверх. Перше, що я зробила на той момент, це я вилізла зі своєї квартири на ось ці уламки вже цих двох секцій під'їздів. В кладовці новорічна мішура була, і я нею стояла і махала, щоб було бачно, що я є зверху. Я вважала, що батьків могло просто присипати і що їм терміново необхідна допомога. Набережна вже була перекрита, вже приїхало багато швидких, багато тіл людей на вулиці лежало, бо всі ігнорують повітряні тривоги, всі вважають, що їх це мене. Я з якоїсь сторони людей розумію, бо ми звикаємо вже до повітряної тривоги. В итоге спасатели вырезали двери. Даже не включилась как бы соображалка, что необходимо там переодеться, необходимо там взять какие-то там вещи, то есть так и в пижаме и вышла. Уже был сформированный коридор, сотрудники полиции, то есть стояли таким коридором живым и предупредили, что типа направо мы не смотрим, мы выходим четко на улицу и поворачиваем налево и по живому коридору проходим и там уже как бы не смотрим. Я не смотрела, муж смотрел. Вийшов в коридор і праворуч, де вже не було під'їзду, він якраз зруйнований там біля ліфтової шахти. Впала так плита на плиту і малий сидів там.
Але він такий каже: блін, Валерич, я тебе перший раз, мабуть, так рад бачити. А я ще ж і матюкався ж там, звичайно. Ну, все як повинно бути. Якби він вийшов в під'їзд, то ми б мали б, напевно, не мали б вже цього хлопця. Що я от за курточку через вікно, тримавши за верхній одяг, внизу його хлопці підібрали. Тобто ми отак спустили, пішли на косу туди. Всі чекали, де ці люди, які вибігли, прибігали, щоб не створювати натовп суєту. Вже там штаб потихеньку вже почали організовувати. Тут приїхала Надія, матуся його. Все обцілувала його, обнюхала, обдивилася, там, чи все ціле, все не ціле. Тобто, все. Там матуся, врач-реаніматолог, тому вона так дуже специфічно до цього всього відноситься. Тобто людина, яка реанімує там немовлят і все остальне, вона теж така стресостійка. Ми виходимо з таксі з братом, біжимо дуже швидко до... Ого, тут зараз прям важко. Бачимо цей все дим, люди там щось біжуть якісь. І ми підіймаємось, і я готуюсь до всього, що може бути. Забігаю в квартиру, бачу, що мама з татом трошки дезорієнтовані, у них шок. Я в цей момент прям зрозуміла, що мені треба бути сильною, і я так взяла себе в руки, така, так, все порішаємо, все буде окей. Мені пощастило, бо батьки жили далі від місця вибуху. Тата біжить кров, у нього переносиця була розбита, також щось прилетіло, там, чи шматок вікна, щось таке. А він приймав якраз тоді ліки, які розжижають кров. І це прям жесть. І я бачу, що мама бігає, допомагає йому, але потім я розумію, що в неї розбита голова ззаді. І там наче якийсь навіть шматок скла. І я з нею їду в лікарню. Мене вже знімали, коли вже були сутінки. Поки я лежала у реанімації, я бачила, як там з кожною годинкою посеред ночі привозять вже після операцій сусідів, які були поруч, які просто повз дому люди проходили, там повертались з роботи. Паралельно ми намагалися відшукати батька, бо сусід сказав, що бачив його на вулиці, що його забрала швидка. І ми намагалися з тіткою знайти, в яку його могли відвести в лікарню. Це був жахливий день. Максимально. Я дуже чутлива людина, і я розуміла, що я не хочу бачити страшні якісь речі, бо я не витримую цього. У мене є зараз задача. Навіть коли ми були в лікарні, привозила людей в страшних станах, і моя мама дивиться, і я її просто відвертаю, я просто насильно брала її голову, така, не дивись, не треба, у нас зараз задача, щоб тобі стало краще. Майже кожну годину кількість поранених збільшилась, кількість загиблих збільшилась. Все одно, коли викладались якісь фото, все одно намагалась видивитися, а може це мамин манікюр, а може це татова рука, чи ще щось. І тому в якийсь момент мені сказали, так, досить дивитись ці новини. До мене приїхала бабуся з тіткою
Вони приїхали і майже одразу там щось їм зателефонували, вони поїхали. І я ж така думаю, ну поїхали, там, може щось дізналась, може маму знайшли. А в мене ж весь час був батьків телефон і мій телефон. І я у батьковому робочому чаті побачила, типу, співробітники, типу, Наталії і Максима більше немає. Ми були дуже прив'язані один до одного. Я б могла б залишитись з батьками на кухні, але я вирішила піти спати. Там сусід міг би залишитись зі своєю дружиною, але він вийшов з дому. Хлопчик з сусіднього під'їзду міг би залишитись живим, але він вирішив залишитись вдома, а батьки там трохи раніше, здається, вийшли на якесь святкування. Там теж одна сім'я з під'їзду, вони привезли дитину бабусі, а самі повернулися додому. А хтось навпаки, як у моєї знайомої, в неї донька гуляла ось тут у сквері поруч. А була ж ця неприємна повітряна тривога, довга і якась дивна. І вона каже, ні, щось така тривога, йди додому. І от дитина вже майже дійшла до будинку в арці. Просто вибуховою хвилею вбила. І вона, ну от скільки ми з нею і тоді бачились, ну тоді вона взагалі жити не хотіла, зараз трошки легше, але ну, вона себе досі не вибачила за те, що вона своїми руками дитину вбила. Просто вийшло так, що хлопця я втратила у вересні, а батьків у січні. Тобто це дуже малий період часу був. Мені багато хто каже, що ну, тебе янгол-охоронець врятував, тебе хлопець захистив. Там, ти ще всі свої справи тут не закінчила. Ну, так, а мої батьки закінчили ці всі справи. Ми тільки от на початку війни отримали закордонні паспорти, щоб, якщо що, там після війни поїхати кудись відпочити. Якось не вірити взагалі ні у що це не доля, а просто так все співпало. Ну, тоді це якось дивно. Тоді просто взагалі не зрозуміла, що нами керує і що нас веде. Якось все одно хочеться у щось, мабуть, вірити і на щось сподіватися. А було встановлено повний особовий склад цього полку, тобто відомо про всіх, від командира до штурмана і до другого штурмана. Журналісти, розслідувачі знайшли профілі цих осіб у соціальних мережах. Олег Тимошин не вийшов на зв'язок, однак вийшов на зв'язок голова командуючий Генштабу льотної ескадрилі і в дуже нахабній, але такій властивій росіянам манері почав розповідати про чий Крим. Україна – це Росія, і це один з регіонів Росії. Ніхто нікого не обстрілює, а якщо хтось, то Україна сама себе. Такі відповіді не мають доказової сили. Єдине, що вони доводять вкотре, це цинізм російських військових і те, що вони не зупиняються ні перед чим у своїх діях.
Знайти командира, довести його провину, вибудувати ланцюг оцей командної відповідальності. Це завжди дуже важливо, тому що часто цю людину не сприймають як воєнного злочинця. Він своїми руками нікого там, скажімо, не душив і не вбивав. Ми притягуємо цю людину, наближаємо її до самого злочину. Вона не випадає з цієї рамки, з цієї бульбашки. І це важливо, звісно. Сам резонанс, публічність цих справ, висвітлення воєнних злочинців, звісно, важливо для того, щоб підтримка України і матеріальна, в тому числі і зброєю, вона збільшується. І до людей, які приймають рішення, приходить розуміння, що чим краще воює Україна і дає більший відпір і звільняє територію, тим менше воєнних злочинів скоюється. Якщо говорити про поведінку росіян, мабуть, вони нічого не змінили в своїй тактиці, а особливо у ставленні до українців і до бажання захопити нас повністю. Тому будемо розслідувати, будемо робити це якісно. Неделю сюда не пропускали, а потом было информирование в группе о том, что все, можно по одному человеку заходить, забирать какие-то необходимые вещи. И ты приходишь, и у тебя стоит как бы сотрудник полиции. И прежде чем зайти, если у тебя нет там подтверждающих документов о том, что это твое право собственности, рассказываешь полностью, что у тебя в квартире. В шкафу курточка черная с салатовым там кармашком. Там в комнате семейная фотография, я, он, елка, я, он, собака. На кухне там тоже фоторамка там с семейными фотографиями. Відчуття, коли я потрапила у свою квартиру вже після трагедії, забираючи свої речі, це мені відчувався як якийсь сюр. Мені, мабуть, автоматично мозок добудовував ті частини, яких не було. Він такий, типу, так, не хвилюємося, тут ми бачимо диван, там то. Але я розуміла, що цього всього вже немає. Я була здивована тим, що, наприклад, кухні немає, але з кухні вцілілі там деякі ножі, виделки, пляшки з алкогольними напоями. Вони не розбилися, вони просто від каміння подряпані. Повністю шафа-купе повинна була вціліти. Вона не вціліла. Також для мене було цінним, чому я взагалі хотіла туди залізти. Це, знову ж таки, шеврони від хлопця, які він мені дарував, його футболка, прапор дістати звідти. Ось ці два динозаврики врятувалися разом зі мною з дому. І це те, що я не хотіла випускати з рук, коли рятівники казали, та віддай нам, спустись по драбині, ми віддамо. Я така, ні, я по карманам їх розсую, під худак засуну, але не віддам нікому в руки, бо я залишусь без тієї маленької річі. Я ж не знала просто на той момент, що я ще щось зможу взагалі витягнути. Час завмер, люди там померли. Навіть не те, що ці стіни мені чужі, я чужа серед них.
яка прийшла там на цвинтар танцювати і показувати: дивіться, ви всі мертві, а я жива. Я пройшлася по кімнаті, просунула руку до коридору, просто торкалася стін і дякувала будинкові за своє дитинство, за своє життя. І за те, що він стільки років був моїм дімом. Мабуть, через те, що я не так далеко поїхала, і я все одно майже там кожного дня, не кожного дня, там, наприклад, але раз на тиждень я торкаюся цих місць, проїжджаю там повз будинок, мабуть, це легше мені дається сприйняти, що от все, це вже є ось так, як воно є. Ця квартира була куплена за гроші, які відправили мені люди. І за допомогою цих грошей від родичів ми змогли придбати мені якесь житло. Не знаю, чи подобається мені, що я тут залишилась чи ні, а все одно я цю місцевість знаю з дитинства. Мені не потрібно буде прям з нуля відбудовувати життя. Все одно я розумію, що повністю прибрати цей район зі свого життя я не можу, бо все одно там влітку ми їздимо до дідуся на дачу, і найближча дорога – це якраз приїжджати повз будинок. Пройшов вже рік, а все одно, коли я там стою на зупинці транспортній, коли там я переходжу дорогу, мені здається іноді, що можу побачити маму, яка з роботи їде. Що ми припаркуємося з хлопцем біля магазину на Кільці, і я побачу, що батько приїхав за покупками. На початку мене дуже бісили всі ці пости, всі ці фотки. Я вже не могла просто дивитися їх. І хтось там: о, я з цього будинку, а я там поруч. І мені навіть бісило, що люди це згадують, і не хотіла навіть, щоб про це говорили. І взагалі це місце, воно на якийсь час для мене стало небезпечним. Я навіть не могла ночувати у батьків через якийсь час. У мене була тривожка. Як тільки починалася повітряна тривога, я зразу визивала таксі і їхала до чоловіка додому. Але спасибо антидепресантам, все наладилось. І тепер я вже можу там бути довго, ночувати. Просто переїжджаючи на це місце, ти вже робиш якусь роботу з собою. Якось так. Я це робила і роблю кожного разу. У мене такий сакральний приїзд на перемогу. Я приїжджаю і дивлюся на будинок, думаю, прям намагаюся не бігти від цього. Бо спочатку хотілося вбігти і якось так не бачити. А потім я зрозуміла, що треба бути тут, бачити, бути з цим і не відмовлятися, бо це частина вже нас. С самого первого дня, то есть я абсолютно не сомневалась, что мы сюда вернемся жить. Муж категорически был против, у него прям такая какая-то душевная травма, и он категорически вообще был против этого района. Переехать в какой-то другой район, нету гарантии, что не прилетит в тот район. Что такое? Это у нас такое тоже бывает. Мама на антидепресантах зараз сидить.
і їй це допомагає не тригеритись. Але в неї бувають істерики. Я раніше навіть не знала, що вона така чутлива. Взагалі, все життя вона була найсильнішою у нас в родині. І після цього випадку все змінилося. І вона стала більш чутливою, реагувати на тривогу дуже сильно. Вона переживає дуже сильно кожного разу. Але да, вони живуть там, це їх будинок, і вони думали продавати квартиру, але понятно, що зараз немає сенсу в цьому, бо там за безцінь просто можна її продати тільки. Але Перемога живе, вона там буяє вовсю, там дуже багато середнього класу завезлося. І там багато новобудов, багато нових кав'ярень, дуже крутий сквер. Зараз так воно все разом якось з війною почало навпаки відбудовуватися. Я сумую за перемогою, за тою, що була до вибуху. Так. Але жити я б хотіла б тут. Так. Хоча в майбутньому я думаю про квартиру на Перемозі. Може, не саме в цьому будинку, але там класне місце взагалі для життя. Єдиний мінус тільки машини, а так, да, кльове місце. А ты шапочку не взяла, берите к ней. Нет. Почему? – 14 січня став це вибух, а 8 лютого я вже був у ЗСУ. Позвонили, я приїхав, пройшов комісію, уїхав. Все. Після того, як я був мобілізований, через 5 місяців при виконанні бойового завдання ми попали під мінометний обстріл, і саме там я отримав тяжке поранення. Це був Донецький сектор. Ми з Ростиком підтримуємо дружні стосунки та спілкуємося. Зараз у нього там нове увлечення, він збирає шеврони. Тобто після поранення позабирав в мене всі шеврони, які тільки в мене були. Тобто, елементарна допомога. В магазин за водичкою збігати. Все. Це зараз я хожу, а 3 тижні назад я ще був на костилях, тобто це було тяжко. Особисто я не вважаю це якимось там супердосягненням або ще щось. У мене була можливість, я був поруч, і я зробив те, що, якби могли, напевно, б зробив би ще хтось інший. Так, точно б ніхто не залишив би тут людей. На війні є більші герої. Насправді, після таких подій травматичних є шанс зрости реально. І що ми бачимо зараз, що ми реально як нація зростаємо дуже. Прямо. Це, звичайно, дуже велика ціна. Ми платимо за це кров'ю наших героїв. Але те, що відбувається з нами зараз, і якщо ми виживемо, то я думаю, що в нас є шанс стати там передовою якоюсь країною. Це що залишилося від вікон? Нічого не залишилося. Новые мы пока еще не вставляли, все в перспективе, в процессе. Такая ситуация за окном. Видно стройку, до этого было видно горящее, дымящееся что-то, но непонятно откуда. Сейчас разбирают по чуть-чуть завалы. Развалы, завалы. Разбирают.
ты даже не задумываешься. На подсознательном уровне ты там выходишь с утра на работу, там заходишь вечером, и ты рассматриваешь жизнь людей, то есть, да, жизнь людей, которых, возможно, нет в живых. Там какие-то кастрюли стоят, там открытые шкафы, там черная зимняя курточка, там красная демисезонка, прям, ну, прям видно, что это, то есть там часы, которые остановились, там 5 часов 3 минуты. Меня дико бесят люди, которые до сих пор приходят сюда как на экскурсию. Приезжает со всех, я не знаю, у меня такое ощущение, что они со всех концов света к нам приезжают и рассматривают это все. Ну, особенно, когда еще не было установлено забора на демонтаж, ну просто. Ты такой выходишь, ты реально понимаешь, блин, ну это не то, куда можно ездить, там смотреть, я не знаю. Прям экскурсии привозили целые семьи. Жутко бесило. Це, звичайно, дуже такий тендітний процес, бо це чиєсь життя було. І ці відкриті стіни, відкриті квартири. Це символічно про те, що треба жити далі. І, в принципі, вже більше року пройшло з цього моменту. І я думаю, що якраз таки вже час закривати цей процес. Коли закриваєш якийсь процес, вже можна рухатись далі. Коли взагалі піднялась тема, що дім будуть розбирати, я от навіть трошки як видихнула, мене трошки відпустило, бо ну, для мене він також як травмована велика людина, яка стоїть зараз оголена, з травмами, зі своїми ранами. Його також треба вже просто поховати. Кожному з нас, хто це пережив, хто був у цьому епіцентрі, кожен зможе видихнути спокійно і трошки відпустити.